А тим часом у Вінниці триває будівництво регіонального кардіоцентру. Роботи виконані більш як на 35%. Вже влаштована покрівля адміністративної частини, завершують дах першого блоку лікувально-діагностичного корпусу. Майже повністю перевлаштували зовнішні інженерні мережі. Зараз на об'єкті працюють близько 120 будівельників. Мер Сергій Мургунов наголосив, важливо, щоб підрядник мобілізував додаткові ресурси і надолужив втрачені темпи через карантин. Вінницький кардіоцентр – один з найбільших медичних проєктів з нуля у Європі, який фінансує Світовий банк. Але найголовніша його цінність у тому, що тут рятуватимуть життя людей у сучасних умовах та з новітнім обладнанням. Здоров'я вінничан – найбільший пріоритет. За своїми масштабами, це найбільше у нашому місті будівництво у сфері охорони здоров'я. Понад 16 тисяч квадратних метрів приміщень, 4 операційні, 138 стаціонарних ліжок, з них 6 – реанімаційні.